Напередодні Дня Святого Миколая депутат Запорізької міськради від опозиційного блоку Ігор Чумаченко привітав учнів Запорізької школи номер 1. Це один із найстаріших закладів міста. Цього року школа святкує своє 100-річчя. Та одночасно один із найпопулярніших. Зараз його відвідують 400 дітей. 11 із них – з особливими потребами. Це діти особливі, талановиті, щирі, відверті, відкриті. Це маленькі янголи. Таких класів у нас 6. Це наші зірочки, майбутнє нашої України. Для них створені умови, особливі умови. В перших класах це нова українська школа, це освітній простір зроблений для них. В бібліотеці у нас є підйомник для таких дітей. На базі школи працює 6 інклюзивних класів. І саме до них у першу чергу завітали аніматори, яких запросили депутати опозиційного блоку. Герої одного із найулюбленіших дітьми мультфільмів «Холодне серце» розважали малечу іграми та конкурсами. Після чого кожен із учнів отримав солодкі подарунки. Це діти особливі, які потребують особливої уваги від нас, від дорослих, щоб переконати їх в тому, що будь-яка мета, яку поставив перед собою людина, громадянин, її можна досягнути. Треба тільки і підбадьорювати, підтримувати. І дуже хочеться, щоб в ці зимові свята, напередодні Дня Святого Миколая, сталося диво. І ці діточки відчули, що вони потрібні, що до них приділяють увагу, що вони потрібні не тільки батькам, а потрібні нам, суспільству. Невеличка розминка із аніматорами та неочікувані подарунки від гостей підняли дітям настрій. Та вчергове нагадали, що новорічні свята вже зовсім скоро. Було дуже цікаво мені, я удивився і багато емоцій отримав. «Холодне серце» – це з мультика. Ну, там Олів, Анна. Звісно, там навіть ще Ельза, але її не було, звісно. Ну, очень интересно.